Вітаю вас, брати і сестри. Накопичився ряд ваших запитань, які торкаються духовництва і практики духовного окормлення. На ваші запитання відповість митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, керуючий справами Української Православної Церкви. Вітаю вас, Владико. Добрий вечір. Запитує наш глядач Дмитро з села Северинівка Київської області. Я нещодавно в церкві. З чого почати пошук духовника? Для людини, яка робить тільки перші кроки в церковному житті, треба пояснити, що духовник – це священник, який приймає сповідь і з яким людина постійно спілкується. Духовник – це священник, який має досвід і своїм досвідом може допомогти людині в її шляху до духовного вдосконалення. Духовник – це, ще раз підкреслимо, священник, з яким людина постійно і регулярно спілкується. Це священник, до якого є повна довіра, і ця довіра базується на християнській любові. Тобто це взаємовідносини духовного батька з духовним сином чи духовною донькою. Як знайти духовника? Це питання досить складне, точніше, воно не просте, тому що тут не можна просто щось шукати і своїм розумом якось оглядати тих чи інших священників, які можуть тобі сподобатися. Найголовніше, що ти розумієш, що духовник – це та духовна людина, яка веде тебе до Царства Божого. І тому тут треба прислухатися свого серця і насамперед треба помолитися, щоб Господь обов'язково тобі відкрив священника, з яким тобі буде легко і ти можеш повністю відкрити свою душу, свої внутрішні проблеми. Тобто це той священник, між яким в тебе нема ніяких бар'єрів. І тому тут треба і шукати, але в основному треба обов'язково молитися, щоб Господь відкрив і навчитися ще прислухатися свого серця. Серце обов'язково підскаже, тому що серце діє через твою совість, і воно обов'язково побачить і відчує теплоту і близість того чи іншого священника, який може на все твоє життя бути в тебе духовником. Дякую, Владико. Наступне запитання від Володимира, місто Старий Крим. Я не можу знайти духовника багато років. Чи можуть мені його замінити книжки святих отців і читання Біблії? Дуже важливо йти по вузенькій дорозі до Царства Небесного, коли є в тебе духовний наставник, який вже пройшов цей шлях. Але треба розуміти, що не завжди у християнина є духовник. Це не є абсолютною необхідністю в твоєму духовному житті. Тому що життя може складуватися по-різному, і можуть бути різні історичні епохи, де зовсім немає поблизості не тільки духовника, інколи буває так, що немає священника. І з історії ми знаємо, наприклад, в 19 столітті святий Ігнатій Брянчанінов, видатний подвіжник і аскет, і вчитель, все своє життя шукав духовного наставника, так його і не знайшов. І я, будучи ректором, коли приймав співбесіду з абітурієнтами, тобто з тими юнаками, які вступали до духовної семінарії, я спілкувався завжди і задавав майже постійно питання, чи є в тебе духовник. І майже більша половина говорила, що духовника немає. Тобто молоді люди, які майже з самого початку свого такого зрілого життя стали церковними, сповідалися, але так і не знайшли духовника в прямому сенсі цього слова. Як і для святителя Ігнатія Брянчанинова, духовним наставниками були святі отці, їх твори. І для багатьох сучасних людей в основному наставниками являються твори святих отців. І тому тут треба розуміти, що так, дуже важливо, коли є в людини духовник, який реально може щось підсказати, але не треба й сумувати, впадати в віччя, якщо у твоєму житті поки що немає духовника. Найголовніше, що ми маємо завжди розуміти, що спасає Христос. Духовник – це тільки провідник, який має досвід духовний і може тобі допомогти, але спасає Христос. І мета нашого життя – іти до Христа і за Христом. Владико, а чи обов'язково взагалі шукати духовника? Чи недостатньо сповідуватись у священика в найближчому храмі? Тут треба розрізняти, що є сповідь,
яка є невід'ємною частиною взагалі духовного життя, кожний християнин має сповідатися як можна частіше, і будь-який священник на парафії чи в монастирі, в нашій традиції, нашої церкви, має право приймати сповіді. Тому, якщо серце болить, якщо є якісь проблеми духовні, то ми не маємо чекати зустрічі з духівником, який може живе десь далеко, і ця зустріч неможлива одразу, а треба просто бігти до першого храму і першого же священника посповідатися, отримати прощення і допомогу церковної молитві. Духівник, в прямому сенсі цього слова, це не просто священник, який приймає у тебе сповідь. Це твій духовний порадник, який бере пряму участь у твоєму духовному житті, твоєму духовному становленні. Тобто зустріч з духівником – це завжди і сповідь, але це і завжди і розповідь про твої реальні потреби в духовному житті. І це набагато більше. Тобто, з одного боку, ми маємо розуміти, що дійсно будь-який священник приймає сповідь, і ми маємо можливість сповідатися, але духівник, його роль в житті набагато більша і, можливо, скажімо, складніша, тому що він має розібратися в складнощах твоєї поведінки, і не тільки поведінки, а твоїх роздумів, твоїх проблем духовних, твоїх, можливо, якихось незрозумілостей, з чим вони пов'язані. І тому духівник має розібратися, чому ми з самого початку говорили, що зустріч з духівником – це не просто така зустріч час від часу. Це завжди постійне спілкування, регулярне спілкування, щоб духовник зрозумів, що є всередині твого серця, і таким чином він зможе дати правильну пораду, і твоє життя буде менш йти по складнощам, буде менш таких поразок в твоєму духовному рості. Владико, я чув про цікаву практику, прийняту на Балканах. Там далеко не кожен священник може сповідувати, лише той, хто має для цього відповідний досвід. Скажіть, чому в нас ця практика не використовується? Так, дійсно, в деяких помісних православних церквах не всі священники мають можливість, мають право приймати сповідь. Це стосується також і проповіді, тобто не всі священники допускаються до виголошення проповіді, а тільки ті, які мають досвід, які мають на це особливий дозвіл. І вважаю, що ця практика досить така виправдана, тому що священники рукополагаються тепер вже досить молодому віці, і в них немає навіть такого життєвого досвіду, і що ж говорити і про духовний досвід. Що стосується нашої практики, практики нашої церкви, яка дозволяє всім священникам приймати сповідь, вона пов'язана з нашою реальністю, реальністю нашого життя. Якщо взяти хоча б останній період нашої історії, після 90-х років, коли масово храми відкривалися, священників не було, і єпископи вимушені були рукополагати навіть тих благочестивих людей, які не мають духовної освіти, але мають щире бажання послужити церкві. І в той же час до храму приходили сотні людей, які бажали посповідуватися і не допускати всіх священників. Я думаю, що це просто було б неможливим в той час. І ця практика, вона діє до цього часу. І можливо, якщо ми прийдемо до такого порядкування церковного життя, можливо, треба буде і продумати питання стосовно і сповіді, і навіть проповіді, щоб відрегулювати, тому що дійсно проповідь дуже важлива частина місії церковної, і до проповіді треба допускати, так як же до прийняття сповіді, тих, які мають на це талант, і які мають досвід і церковного життя, і мають досвід просто реального життя спілкування в суспільстві. Це все, що потребує людина, яка приходить, особливо приходить до церкви. Вважати, що всі священники мають авторитет, і вони безпомилково дадуть тобі відповідь, це також, мабуть, неправильно. Але, скажімо, ну, реальність така, що ми не можемо тепер, в цей час, не всіх священників допускати до прийняття сповіді. Дякую, Владико. Я повернусь до листів наших глядачів. Запитує Марія з міста Києва.
Чи треба виконувати поради духовника, якщо вони не стосуються, власне, релігійного життя? Тут треба повернутися до самого початку, з чого ми починали нашу передачу. Ми говорили, що взаємовідносини між духовником і духовним сином чи дочкою – це відносини повної довіри. І якщо ти священнику не довіряєш, він вже не може бути твоїм духовником. Крім того, завжди ми маємо пам'ятати, що завдання духовника найголовніше – це вести людину по шляху духовного вдосконалення. Тобто це сугубо внутрішнє життя, яке пов'язано з твоїми взаємовідносинами з Богом і з тими реальними проблемами, твоїми духовними проблемами, які з'являються на шляху до Царства Божого. І це основне призначення священника. Дуже важко зрозуміти, коли і духовний син чи дочка задають питання духовнику взагалі про інші сфери життєдіяльності, і важко зрозуміти, коли і духовник береться відповідати на всі питання, які з'являються в нашому житті. По-друге, треба завжди також пам'ятати, що сфера відповідальності духовника – це духовне життя тих, кого ти називаєш духовним сином чи духовною дочкою. Тобто це завдання допомогти на шляху духовного вдосконалення. І тому не треба вважати, що духовник твій може відповісти на всі питання, які існують в цьому світі. Його завдання конкретне – твоє серце, твоя душа, яку він має бережно провести і допомогти тобі в твоєму спасінні. І хоча ми знаємо, що є зловживання в духовних взаємовідносинах, і саме тому, що в 1998 році на Священному Синоді Руської Православної Церкви були прийняті декілька таких визначень, які забороняють, наприклад, духовнику втручатися в ті сфери життєдіяльності людини, яка не стосується конкретно духовного життя. Наприклад, забороняти служити в армії, вступати в деякі вузи, приймати медичну допомогу, приймати шлюб чи навпаки, приймати чернество. Це всі питання, які стосуються людської свободи. Людина сама має обрати, як поступити, саме за це вона відповідає. Хоча ми маємо розуміти, що деякі проблеми в взаємовідносинах між духовником і духовними дітьми з'являються тільки тому, що інколи людина не хоче приймати відповідальність за свої вчинки. І коли треба робити якийсь вибір, то простіше перекласти відповідальність на свого духовника. І це також неправильно. Ми маємо пам'ятати, що Господь наділив кожну людину свободою. І саме за цю свободу, за наш вибір, і ми будемо відповідати вічності. І тут вже не буде залежати ні від духовника, ні від інших людей. Господь обов'язково спитає кожного із нас. Була свобода, твій був вибір, і за це ти відповідаєш. Запитує Федір з міста Біла Церква. Чи може сучасна людина мати духовника на відстані? Тобто переписуватись в інтернеті, телефонувати, але рідко зустрічатись особисто або не зустрічатись зовсім. Із історії нашої церкви ми знаємо, що багато духовних авторитетів своїми духовними дітьми спілкувалися, наприклад, через листування. Найперше, що приходить до пам'яті, це приклад, пов'язаний з життям видатного нашого подвіжника, святителя Феофана Затворника, який майже 20 останніх років не виходив не тільки за межі монастиря, а навіть свого маленького будиночку. І спілкувався він тільки з послушниками, які допомагали йому в побутовому житті. Він навіть не хотів зустрічатися з іншими монахами. І все своє життя він сконцентрував в такому затворі. Але в той же час кожен день йому приходило декілька десятків листів, на які він відповідав. І в основному епістолярна спадщина святителя Феофана Затворника, вона складається із тих листів, які він писав тим, хто його запитував. І це ті відповіді людей, які напряму не спілкувалися з святителем Феофаном,
але вони отримали ті відповіді, які є авторитетом навіть в наш час, коли з'являються якісь проблеми. Тобто, приклад такий є, і в наш час, уже в 21-му сторіччі, у нас є більше можливостей, маю на увазі засобів комунікації, які можуть нам допомогти спілкуватися з тими, хто є для нас авторитетом. Але коли ми говоримо про духовника, це все ж таки спілкування безпосереднє, віч на віч. Коли не тільки ти можеш бачити людину через екран комп'ютера, а коли ти відчуваєш його подих і переживання за ті проблеми, про які ти говориш. І тому так, можна спілкуватися через монітори комп'ютерів і інших смартфонів. Але якщо є така можливість, якщо є поруч людина з духовним досвідом, і вона близька по серцю, бо ти розділяєш погляди цієї людини, то вважаю, що краще спілкуватися безпосередньо, віч на віч. Владико, наостанок запитання від мене. Припустимо, людина все ж таки знайшла собі духівника. Це на все життя? Чи існують ситуації, при яких духівника змінюють? Чи взагалі відмовляються від нього? Чи буває таке, що в духовнику вже немає потреби? На ваше особисте питання я можу відповісти своєю особистою думкою і вважаю, що духовник має бути на все життя, тому що він веде твою душу, твоє життя до вічності. Скажу більше, я особисто вважаю, що духовник має бути на всю родину. Тобто на сповідь до священника має приходити і чоловік, і жінка, і діти. І тоді є в духовника більш реальних можливостей для того, щоб допомогти в тих проблемах, які з'являються в взаємовідносинах в сім'ї. Це дуже допомагає. Я знаю на прикладі своїх близьких людей, які саме так і живуть, і при якихось проблемах духовник дуже сильно допомагає в вирішенні цих проблем. Але бувають ситуації, наприклад, духовник помирає, і тут одразу постає питання, як обрати нового духовника. Інколи буває так, що людина розуміє, що вона розходиться в своїх думках з духовником, і вона може змінити духовника, але я думаю, що насамперед треба спочатку поговорити з духовником, в якого ти раніше сповідався, і сказати про свої проблеми, про свої непорозуміння, і вже після благословення від нього шукати собі іншого духовника. Тобто це вирішується індивідуально, тут не може бути загальних правил, інколи з'являються такі ситуації, які ніде не прописані, які є просто такі новиною для тебе і взагалі для церковної традиції. І їх треба просто реагувати напряму. Інша ситуація, коли людина починає усвідомлювати, якщо можна так сказати, те, що вона вже не має потреби в духовнику. І це вже більш складніша ситуація, і навіть проблема. І проблема, мабуть, і для духовника, і особливо для тієї людини, яка починає так вважати, що вона вже досягла такого рівня духовного життя, що духовник уже не потрібний, чи, можливо, інколи зустрічаєш такі ситуації, коли людина вже вважає, що вона вище, ніж духовник. І це такий дзвіночок, який має привести людину до роздумів взагалі, як вона живе, що є для неї авторитетом, тому що ми знаємо з досвіду святих отців, з досвіду церковної практики, що коли людина духовно зростає, то вона починає усвідомлювати, що вона більш грішніша. А якщо людини вже немає авторитетів і немає вже необхідності, то треба переосмислити своє життя, тому що якщо цього не зробити, то ми можемо зайти в тупік, з якого дуже важко вибратися. Духовне життя, воно і просте, і складне. Просте в тому, якщо ми повністю віддаємося волі Божій і приймаємо те, що Господь нам посилає, свою волю і через слова нашого духовника. Подобається нам це чи не подобається? І тут треба розуміти, що духовне життя і реальне життя людини, воно не є абсолютно індивідуальним.
Ми живемо не в вакуумі, ми не автономно живемо, а живемо в тій реальності, з якої нас створив Господь. Тут є і Господь, тут є і святі наші захисники, але і ті сили, які тільки чекають, коли ми оступимося і відкриємо своє серце для цих злих сил, демонічних сил. І в цьому випадку, коли людина, хоча б є вже відтінок такого неправильного розуміння, що ти вже настільки духовно виріс, що тобі не потрібен духівник, треба задуматися, замислитися над своєю думкою і постаратися, по-перше, поісповідуватися і в подальшому обов'язково молитися, що Господь захистив і тебе, і твого духівника, тому що завжди через духівника, якщо є правильні взаємовідносини, з людиною говорить сам Господь. Дякую, владико, за розмову. На все добре, нехай Господь всіх нас захистить і благословить. Дорогі друзі, ми спілкувалися з митрополитом Бориспільським і Броварським Антонієм, керуючим справами Української Православної Церкви. Нагадаю, що, як і раніше, тему наступної програми можете обрати ви. Пишіть, телефонуйте, ваші запитання обов'язково пролунають в ефірі. До зустрічі рівно за тиждень.